Щодня по декілька заяв надходять від чернігівців до міського управління міліції з приводу шахрайств. Більшість скарг стосується саме інтернет-обманів. Люди чіпляються за можливість вигідно придбати необхідну річ, не підозрюючи, що їх можуть ошукати. Особа розміщує на інтернет-оголошеннях або на інтернет-аукціонах об'яву щодо продажу будь-якої речі. Їй телефонують, просять надати банківські реквізити, карточки. Коли особа надає банківські реквізити, з карточки зникають всі гроші, які на той час були на ній. Також особи не отримують товар за перераховані гроші. Коли через мережу інтернет бачать оголошення, перераховують, роблять предоплату, перераховують вказані кошти, а речі не отримують. Також днями до чергової частини надійшла заява від жінки, яка розповіла, що їй зателефонували та повідомили, що її дитина потрапила у неприємність. Для вирішення питання потрібно було заплатити. Жінка взяла всі гроші, що в неї були на зберіганні, це більше тисячі доларів та 6 тисяч гривень, і винесла особі, яка приїхала за цими грошима. Коли ж з'ясувалося, що з її родичем все гаразд, вона зателефонувала до міліції. Зараз за цим фактом відкрите кримінальне провадження за частину 1 статті 190 Кримінального кодексу України – це шахрайство. Правоохоронці закликають людей бути пильними, не довіряти нікому свої банківські рахунки, а після підозрілих телефонних дзвінків одразу зв'язатись з міліцією, аби уточнити інформацію.